Десятикратне сп'яніння. У Черкасах водій ВАЗу скоїв потрійну ДТП. Аварія трапилася напередодні на розі вулиць Чорновола та Нарбутівської. Кермувальник перевищив швидкість та не дотримався безпечного інтервалу. Як наслідок, взяв на таран Ауді. Понад те, не впоравшись з керуванням, опісля в'їхав ще й в маршрутку. Під час оформлення матеріалів ДТП у винуватці аварії патрульні виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водія освідували у наркодиспансері. Алкоголь у його крові перевищував допустиму норму у 10 разів. На порушника патрульні склали одразу два протоколи, санкції яких передбачають накладення штрафу та позбавлення водійських прав.